Абсент Вінсент представляє. Кожен клабер знає, якщо поєднується клуб номер один та топовий проект країни, це стає найгучнішою подією сезону. Тому не прохав. 18 червня Fresh Cut Event в денс-клубі Форсаж за участі найвідомішого техногуру планети Акселя Каракасіса, а також Маріка Роса та Олександр Гальський. Цієї суботи в денс-клубі Форсаж Абсент Вінсент розтоплює льод душі.